Так, Львів, ловимо покемонів. Зловили покемона, покемон. Нема тут пікачуша. Є зубат. Тачки, зараві. Що за значки? Ну поясню, що таке. То покемон вилетів. Появився. Зараз будемо ловити. Попали. Може вирватись, якщо сильний. Ну, зараз бачимо. Зловився. Покемона зловили, ура. Відтучу мишку. Ми знаходимося в центрі Львова. Тут дуже багато історичних пам'яток. Поки стопів дуже багато. Можна заробляти багато різних бонусів. Покемонів. Покемонів маємо ловити багато. Знайти Пікачу, може, знайдемо. Та без Пікачу я не знаю, де. Сліди не роблять. Чим більше слідів, тим далі. Ну, далі знаходиться, але не працюють зараз. Йдемо шукати далі, да. Гуляємо по центру Львова і шукаємо покемонів. Тут тіньочок буде нормально видно. Так, ладно, пішли гуляти. О, на якийсь поки стоп поставили модуль. Що таке? От його. Там спавняться більше покемонів біля нього. Лицар. На сусідній вулиці. Можна піти туди. Щось видно хоч на екрані. Ну, далі. От екскурсія для діток. Покемони гавкають. Іві. Ми знайшли два Іві. Дикі. Такі вони вже в когось. Хтось їх зловив. Хтось вже зловив. О, покемона. Де покемона? Ми йшли з піру. Чисто видно. В тінь сідати. Що видно було. Костя, відійди. Ну що, зловився чи ні? Зараз плаче, може вирватись. Ну, вирвався. Зараз то пробуємо ще раз. А, не попав. Що, йдемо далі гуляти? Зараз пробую кручений. А, там нічого не видно, треба тінь. О, повертайся. Знову. Попав. Що, зловиш? Не знаю, зараз бачимо, може вирватися на нього. Він зловився. Так, пішли далі гуляти. Так, заодно нам треба магазинчик знайти з водою. Воду треба купити, то зараз все, у нас найменший покемон подохне. Це не я. Ти? Ні. Костя чу. Пікачу. Костя у нас, Костя чу. Він начальник покемон. О, покемон, втікає, покемон на войомі. О, покемончик. Де покемончик? О, тіньочок. Як погано видно все. Ай, робимо ловити. Ай, не попав. До стіни обертайся, бо небо видно. Напевно. Ай. Погано. Та ловися ти. Чим менше коло, тим більше шанс ловити покемона. Може втікти, якщо сильний, тяжко не можеш зловити. Ну,
вже не пара. Що далі? Ідем далі. Тут музика. Що далі? Стільки багато покемонів. А ну, де ті покемончики? Покемончик ще один. Знову не видно. А. Отак став. Якийсь покемон на заднім фоні пригає. Зловили покемона. Що, зловили? Так, зловили. Що далі? Ззаді покемон. А бонуси де брати? Бонуси. Зараз що за бонус? Тут є Холі Мазер статуй. Оп, забрали. Ти як тут на архітектурних будівлях чи що всякі? Або пам'ятки архітектурні будівлі. Всяке таке, що впадає в очі. На цих взагалі якісь є. Поки стоп, синій мужик писали. Афіша на магазині щось таке. Намальований, писали синій мужик. Машина туди їздить. Костя, чекай. Десь і Пікачу, але не знаю, де. Зараз не знаю. А я сьогодні в офіційній покемон. Опа, сильно покемона. Що? Знайшли. Голбет. Повертай на варту. Хто там? Покемон. Опа, зараз побачимо, чи зловили. Вирвався. Зараз дамо цукерок, ну, ягодку, що він. Легше було зловити. Зараз сильніше кинемо. Хопа! Зараз зловимо. Ну, вредний такий був покемон тут рядом. Та вредний, та як цей вредний, і не хоче ловитися. Літаєш і не хоче ловитися. А що він круче не запускає? Мимо. Та що ж? Не знаю, що видно, що не видно. Ладно, ти голови, я пішла далі. Дуже жарко. Серія покемонів.
Ну що, хтось там є? Ще одного. Зараз таким ловиться. Не зловився чи що? Зловився вже. Мотки ловився. Угу. Ще далі гуляти. Квіточки продаються. Покемон. Що, зловився вже? Чи ні, зараз буду ловити. Погано видно. Не знаю. І всі хіба показували. Що, зловила покемон? Все, пішли далі гуляти. Ясно. Як ти там бачиш того? Ну, синій. Котомка. Роксолана. Де Роксолана? Дам зараз воду купим. Вже не можеш. Так, де в нас водичка подається? Будемо шукати воду. Добрий день. Дам дома, я дам. Наша ліпша чинна. А тепер не хоче кашити. Так, тимчасово перериваємо нашу зйомку. Ловлі покемонів у Львові. Лишилося 2%. 2% зарядки батареї. Ви замовили, як там, повербанк, чи як він там називається. Тримай, тримай. Сонячною батареєю. Сонячною батареєю, щоб покемонів ловити. Тримай. Який воду? Вредний покемон, воду не хоче нести. Семечки есть. Покемон семечки есть. Трансформую зараз нового покемона. По друзі. Ти що з ним зробиш? Трансформується. А що з ним буде? Буде сильніший, буде інакше виглядати. От такий гідно. От такий. Ладно, що далі гуляти?
Ширинку можете брать. Пані, дуже гуртом дуже хороший. Вот покемончик черниці продає, маленький покемончик. Вже розрядився, все. Так, на сьогодні закінчена ловля покемонів, розрядилася мобілка. А да, або розетку знайти у Львові. Це ще більша проблема. Ми там може подивимося, може цей. Там біля того хтось є це постійно. Ага. Йдемо подивимося. Зараз шукаємо, де перехід. Там далі перехід. Ще один покемон кричить тут в колясі. В колясі покемонів возять. Так ось. Так, а тут маршрутка є вообще, то рань. Додому їхати. Зараз подивимося де. Ладно, поки що серію закінчуємо.